Видим людей очень много. Выпустили сразу всех. Так, видим, приезжают полиция до сих пор. Возможно, не слышно, но полиция по громкофрите решит, всех, кто приехали из Киева и с области, могут спокойно выходить с вокзала и идти домой. Тести, короче, робили тільки тим, у кого підозра була на коронавірус. Ага, в кого була температура? Да, да, да. А, ну, да, стояли, да, у нас тримали в вагон. Ага, тепер уже біля вагону. І чи ви добираєтесь зараз додому, чи розкрили? Сказали, що в областях будуть автобуси, а ті, хто родичів зустрічають, то ті можуть їхати. А когось з температурою там забирали? Кого з температурою позабирали швидко. Ага, я зрозуміла, дякую. Один із приїжджих сказав, що всіх не перевіряли. Перевіряли тільки тих, у кого була температура, і цих людей забрала скорая, увезла в больницу. А всіх з них відпустили, вони можуть йти домой.